У листі до Папи Римського, говорить Тетяна Васильченко, клопотала за трьох парамедиків, що з моменту виходу з Азовсталі перебувають в російському полоні. Це члени мого екіпажу батальйону госпітальєрів. Відповідно, цивільні люди, не комбатанти, які просто надавали медичну допомогу пораненим, коли стояли на захисті Маріуполя. Борисівна каже, днями надіслала листа і зараз він перебуває у посольстві Ватикану в Києві. Парамедикиня розраховує, що голова католицької церкви може пришвидшити процес обміну. Він клопочеться саме за цивільних людей, які взагалі не мають відношення до Збройних сил і опинилися в заручниках за певних обставин, які від них не залежали. На початку травня цього року, розповідає, їздила з візитом до Албанії з представниками Кримської платформи, аби привернути увагу їхнього парламенту до українців, які перебувають в російському полоні. Албанія – країна невелика, але це дійсно дружня до нас країна, яка всіми засобами, які вона має, допомагають Україні, навіть просто висвітлення самих подій у нас, і допомагає відпочинком для родин загиблих, для родин полонених. Суспільному розповіла, в добровольчому батальйоні парамедиків госпітальєри зараз займається питаннями полонених. Борисівна і сама пройшла російський полон у 22-му. В Оленівці, де нас утримували, російська армія вчинила брутальний злочин, знищивши термобаричним снарядом бараки з полоненими. Нагадаю, останній обмін військовополоненими відбувся 31 травня. З російського полону вдалося повернути 75 людей, 10 із яких – оборонці Маріуполя. Цей обмін, за даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, 52-й з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Попередній відбувся 8 лютого 2024 року. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.